Днями у виїзному матчі п'ятого туру української прем'єр-ліги 2024-2025 Житомирське Полісся зійшлося у матчі з Одеським Чорноморцем. Зграя відкрила рахунок на третій хвилині гри завдяки успішно реалізованому пенальті від Олександра Назаренка. Він стає найкращим бомбардиром нашого чемпіонату, але треба переграти Ручка, і він це робить після хитрого. Через 5 хвилин житомиряни подвоїли рахунок. Своїм дебютним голом у команді відзначився Пайшао. І момент Назаренко віддає удар! На 35-й хвилині рефері призначив пенальті у ворота Чорноморця. Талесу не вдалося його реалізувати. Проте Олексій Гуцуляк був першим на добиванні. Отож, Талес не забиває, Ручко парирує добивання Олексій Гуцуляк. Наприкінці першого тайму, в компенсований арбітром час, Чорноморцю таки вдалося забити гол завдяки пострілу Богдана Бутка з дальньої відстані. Не праворуч. Богдан Бутко вицілює подачу. Бутко може й пробити. Богдан Бутко! Другий тайм проходив у спокійному темпі. Матч завершився голом від Богдана Лєднєва. Чи дасть рефері завершити цю атаку? Соуза Пайшао. Втомлений, але потроху рухається вперед. Соуза Пайшао думав, чи падати, чи ні. Пробиває і... Полісся перемогло Чорноморець з рахунком 1-4 і піднялося на друге місце в турнірній таблиці УПЛ. Знову два тайми, які можна назвати в певній мірі різними, але дуже добре, що сьогодні саме перший тайм був, називаємо так, нашим, окрім, можливо, деяких конкретних епізодів. В другому таймі ми розуміли, що доведеться постраждати, і казав це завжди, буду продовжувати це казати, що треба вміти це робити. Перемогу над Чорноморцем здобуло і Полісся Ю-19 у виїзному матчі п'ятого туру чемпіонату України серед юнацьких команд. Першим голом серед житомирян відзначився Богдан Коваленко. Пізніше Скараєв зрівняв рахунок. Та все ж, останній м'яч на користь Полісся забив Максим Грищенко. Ну, всюди. Єрмола. Іваніков. Помиляється Іваніков, це дуже небезпечно. М'яч у воротах. Богдан Коваленко відкриває у нас рахунок. Скараєв. Удар! Гол! Тож матч завершився рахунком 1-2 на користь Полісся.